Кому ж не знайома така картина? Пізній вечір. Жінка поспішає додому. Перед тим, як повернути ключ у замку квартири і знесилено впасти на диван, вона ще забігає купити продуктів. Тяжкі пакети тягнуть руки. Подумки, вона рахує кроки до квартири. І як не зрадіти, коли зовсім незнайомий чоловік пропонує свою допомогу. Та інколи й такі, на перший погляд, хороші наміри приховують у собі небезпеку. У цьому пересвідчилась черкащанка. Чоловік, якого вона зустріла на вулиці, напав на неї та пограбував. Добре, що жінка не розгубилася. Одразу заявила про пограбування до поліції. Зловмисника кинули шукати не лише оперативники та кінолог із собакою. Відгукнулися допомогти і представники громадськості. Разом їм вдалося швидко знайти підозрюваного. Тим паче, що ховався той неподалік від місця злочину. Зловмисника затримали після вчинення ним чергового пограбування. Він напав на жительку міста Черкаси та заволодів її золотими прикрасами. Він затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Триває слідчі дії. Затриманий – місцевий мешканець. Йому 44 роки. Свою вину на камеру не визнає. Каже, ніякого пограбування не було. Всі золоті прикраси жінка віддала йому добровільно. Встретився з жінкою. Ми з нею побили. Она пошла. Когда познакомились с ним? Ну, пару недель назад. А золото зачем они ее забрали? Она сама сняла. Однак чоловіка запідозрили і в інших злочинах, зокрема, ще одному грабунку, розбійному нападі та зґвалтуванні. На процедурі впізнання потерпілі вказали на свого кривдника. Тож наразі відносно чоловіка відкрито кримінальні провадження за всіма трьома статтями. Оперативність, яка, можливо, врятувала жінці життя, проявили і поліцейські зі Львова. До цієї справи також причетний нападник. От тільки цього разу це не невідомий чоловік із-за рогу вулиці, а практично родич. Близько 18-ї години дня патрульні отримали виклик по вулиці Величковського. Повідомлення було коротке. Напали на мешканку багатоповерхівки. Їй приставили ніж до горла. Розуміючи, що кожна мить на вагу золота, поліцейські використали всі засоби, аби якнайшвидше дістатися потрібної адреси. У хід пішли і проблискові маячки, і сирена, і навіть гучномовець. Прав приймаємо, дій Хюндая! Дій Міцебісів прав приймає! Прав прийняти, пропустити! Коли правоохоронці вбігли у квартиру на 9-му поверсі, застали там двох жінок та чоловіка. Всі п'яні. Жінки виявилися сестрами, а нападник, про якого повідомили, чоловіком однієї з них. Під хмелем він схопив ніж та приставив його до горла сестри дружини. Свою агресію він направив і на поліцейських, тож їм довелося одягнути на нього кайданки. Розпитати, через що рідні посварилися, правоохоронцям не вдалося. Затриманий ледве стояв на ногах, однак постійно повторював одне слово – «набридла». Впускати незнайомих людей до власного помешкання – великий ризик. Правоохоронці постійно застерігають громадян від подібних дій. Однак що робити, коли до вас постукає, наприклад, чемна пара переселенців, які шукають, де б зняти житло і просять вашої допомоги? Звісно ж, хтось відмовить, а хтось таки відкриє. Так починалася відпрацьована схема шахрайства на Донеччині. Як тільки нібито сімейна пара переступала поріг помешкання, одразу наступала друга дія вистави. Проходить такий шабаш. Ой, Боже, на вас порча, столько у вас тут это, болезни. Она попросила яйцо, взяла по спине мужа, поводила. Вот. И потом она говорит, сейчас увидите, все выйдет, и вы будете скакать и прыгать здоровенький. Вот сама себя, как говорится, казнила, как могла, столько лет, до 8-10 книг, и поверить вот в это все. И... Жінка обіцяла зняти порчу, проте для ритуалу потрібні були золоті прикраси чи гроші. Ворожка шепотіла над ними, а потім зникала із своїм поплічником. Коли ж людина приходила в себе, то розуміла, якої жахливої помилки припустилася. Шахраї добре зналися на психології та навмисно обирали своїми жертвами довірливих пенсіонерів. Злочин за злочином і поліцейським таки вдалося відслідкувати парочку. С собой у них золотых изделий не было, потому что все золотые изделия они сбывали в ломбарде. В настоящий момент установлено 7 фактов совершения мошеннических действий. И надеемся, люди откликнутся, которые не обращались в полицию. Тепер у цих історіях розставити всі крапки над «і» та сказати «своє слово має суд». Сподіваюся на його справедливість та на те, що всі винні таки будуть покарані.